Вітаю з вами «Життя» за півгодини. Програма про невідомі сторінки життя відомих людей. Сьогодні в нас в гостях Оксана Потимко, відомий громадський діяч, захисник прав незрячих. Оксано, вітаю тебе. Доброго дня. Оксано, я знаю, у тебе два фахи. Істориком ти стала вже після того, як втратила зір, а на початках ти вчилася на медика. Розкажи, будь ласка, от яким лікарем планувала бути і взагалі де працювала? Чи встигла попрацювати ще по цій спеціальності? Ну, так трапилося, що я закінчила відразу після школи, після закінчення 10 класу, я вступила до Львівського державного медичного училища, оскільки відразу не вдалося вступити до тодішнього мединституту. Після училища я робила ще декілька спроб вступу в мединститут, страшенно мріяла бути хірургом. На жаль, не вдалося, хоча, ну, так стало, що... Поступала ти своїми силами, я так думаю. Абсолютно, без всяких пільг, без абсолютно, всяких, як нас так, часто бувало. Абсолютно, так, без конвертів і так далі, і так далі. Мені чомусь вірилося, що це можна зробити, але, на жаль, віра не справдилася, так? Але я все одно задоволена тим, як склалося життя, тому що оці невдачі з вступом до медичного інституту, вони мене привели на роботу у тодішній військовий окружний шпиталь Прикарпатського військового округу, відділення торакальної хірургії, де, в принципі, от, ну, мені здається, що всі мої оці, знаєте, стартові якісь речі, стартовий капітал, стартові знайомства, от вони все-таки пішли звідти. Робота була дуже тяжка, робота була дуже цікава. Я далі продовжувала спроби вступу до медичного інституту і вже хотіла бути не просто хірургом, а саме торакальним хірургом. У мене були гарні вчителі – Іван Цигура, Сергій Алфьоров. Ну, на жаль, не вдалося, але я про це не шкодую. Оксано, я з тобою познайомився, коли строковиком служив ще у війську, і тоді потрапив саме до Львівського шпиталю, і ти працювала тоді медсестрою, ми з тобою познайомилися. Давай послухаємо колишнього працівника медичного, теж, який працював з тобою от в одному відділі. Зразу бросилась в глаза, що вона дуже качественна і добросовісно виконувала свої функціональні обов'язки. Вона могла за двоих выполнять работу. Когда было действительно тяжело, она никогда не отказывала и помогала другим, и с любым объемом работы. То бишь, я как врач был спокоен, что она сделает все, что призначено данному больному. Бачиш, які відгуки про тебе. Ти ще підтримуєш стосунки, я так зрозумів. Так, звичайно. З паном Сергієм, так? Ні, ну то правда, мені просто дійсно та робота страшенно подобалась. Ну ти це пам'ятаєш, Володя. Я могла ж по 4 доби не раз ночувати, ти ще бігав додому, пам'ятаєш, за канапками. Так. Ну, бо не було що їсти, але ну, мені просто це насправді дуже подобалось. Я, до речі, коли втратила зір, то якби, ну, напевно, роки два, от шок був не від самої втрати зору, так? А від того, що як я тепер буду без роботи, без медицини, без, по суті, людей, які, ну, вже стали родиною, от я цього не могла пережити. Не стільки, кажу, самої, ну, втрати, не стільки того стану, скільки от усвідомлення того, що через сліпоту дорога до медицини мені вже закрита. Оксано, от саме коли ти втратила зір, твої перші думки які були? І як ти взагалі звикала до нового способу життя? Які виникали от перші труднощі, з якими ти зіштовхнулася вперше? От, елементарні. Ой, Володя, от ну, речі. То насправді це такий шалений комплекс проблем, це абсолютно інший світ, абсолютно інші відчуття. Ну, скажімо так, я завжди дуже берегла своїх батьків. От психологічно, морально. Тому
коли все це трапилося, так, а трапилось воно раптово, от, я не була до цього готова, тобто я осліпла, от зараз бачила, через секунду раз і стала незрячою. Так. І, власне, перше таке відчуття, як сказати мамі, щоб не викликати в неї стрес і шок. Розумієте? Тобто, власне, ось це були, скажімо так, всі мої думки були заполонені тим, як би це якомога м'якше подати батькам. Ну, ніби трошки щось вдалося, але все одно я була свідком ситуації, коли одного разу прокинулася вночі і почула, що мами немає, страшенно злякалася. Почала її шукати по всій квартирі і в результаті знайшла її на кухні, вона просто сиділа і там вила. Вила від безвиході. І тому ось цей, можливо, оце відкриття, так? Тобто вийшло так, що вся сім'я сприйняла цю сліпоту і сприйняла розуміння, що інакшого вже не буде. Але ніхто, ні тато, ні мама, ні я, ні брат, ніхто один другому нічого не говорив, що ой, так шкода, там треба щось робити. Тобто кожен в собі внутрішньо це переживав і кожен своїми ось цими больовими відчуттями боровся, так? Єдиний оцей от випадок нічний, про який я щойно оповідала, він для мене став десь знаковим. Тому що я раптом якось буквально за секунду зрозуміла в якусь мить, так, що мені потрібно щось робити і ставати на ноги і пробувати якось викарабкуватися, і тягти в такий спосіб за собою батьків, тому що вони інакше просто зійдуть з розуму. І отже звідси з'явилося відчуття, там ж треба кудись вступати, треба щось робити і так далі. Але Володя, реально це неможливо передати, коли ти допомагав іншим все життя, і раптом ти стаєш залежним від всіх. Ти попросиш, тобі можуть допомогти, можуть відмовити. От, розумієш? Але кажу, що це дуже гарна життєва школа, яка зробила тебе сильною і дала тобі розуміння, яким треба бути і яким, не дай Боже, не можна бути. Оксано, у подібних ситуаціях у більшості опускаються руки, більшість впадає в депресію, можливо, хтось спивається. Ти, навпаки, всупереч всьому, ти знаходиш в собі сили, вступаєш до університету, на історичний факультет. Як тобі давалась наука, як ти запам'ятовувала лекції, як то відбувалося? Чи тебе хтось супроводжував, чи замість тебе хтось писав це все просто? Ні, Володь, ти знаєш, так? Я знаю, я просто, мені важко це представити, розумієш, так важко навчатися все запам'ятовувати, а тут ще, не маючи зору, ти, знаю, закінчила шийний червоний диплом, як це відбувалося? Володь, я сама не знала, я теж боялася цього, я не знала, як воно буде відбуватися, але мене мама приводила в університет. Мені було дуже стидно, що поруч зі мною, з дорослою людиною, на лекціях хтось сидів. Тому мама мене приводила і йшла. Так? І приходила вже після закінчення лекцій мене забирати. Зауваж, тоді не було мобільних телефонів, тоді не було, принаймні в нас, комп'ютерів, не було ось цих... Технічні засоби такі були відсутні? Скажімо так, окрім... І все, Ні, Володь, був диктофон, звичайний касетний диктофон, який мені дала тодішня директор сотої школи Віра Світлик, нині покійна, просто його подарувала. І я, розумієш, я не знала шрифту Брайля. Тобто я прийшла на лекцію, так, цілий рік, напевно, я притиралася своїми однокурсниками. Зараз ми розкішні друзі, ми всі колігуємо, зізвонюємося, хоча вже більше 10, майже там півтора десятка років, як я закінчила університет. Але тоді це було трошки так дико. По-перше, група сторонилася мене, тому що вони не розуміли, що тут робить сліпа людина. Так? А мені було дуже якось так незручно від того, що я не бачу. Тобто я ще не зовсім привикла до свого стану. Так? А з лекціями ти, розумієш, ти живеш, ти шукаєш собі сам виходи в цьому житті. Я просто лекції записувала на диктофон, на касету. Але в силу того, що це був не цифровий диктофон, тоді їх ще, здається, і не було. Точно їх ще тоді не було. Тоді були тільки касети. Я приходила додому, я діставала цей брайлівський папір, і я до години другої, четвертої ночі всі ці лекції переписувала шрифтом Брайля.
стирала касети і на наступний день брала ті ж вже чисті касети, щоб записувати наступні лекції. Траплялись випадки, коли, ну це правда рідко було, але хтось з викладачів, наприклад, мені робив зауваження там, ну був такий один випадок. А що ви тут робите? От-от? Ви розумієте, що на вашому місці міг вчитися нормальний студент? От мене це так дістало, ну нормально, я теж нормальний, ну я не бачу. І мені, власне, хотілося довести всім викладачам і своїм однокурсникам, що я теж нормальний, що просто так сталося, розумієш? Тобто, от, власне, ти задавав перед тим запитання про якісь відчуття. Ти знаєш, одна справа, от деколи мені задають питання, кому легше? Тому, хто народився незрячим, так? Чи тому, хто став незрячим? Бо є свої плюси, є свої мінуси. Той, хто став незрячим, от, як я там, в 25 років, так? Йому важче в тому плані, що в тебе руйнується абсолютно все життя, все сипеться. Ти втрачаєш все, ти знав, що ти мав, і ти знаєш, що в тебе попереду немає нічого, так? А людина, яка народилася незрячою, вона втратила в тому, що вона не бачила красот цього світу, вона не бачить облич, вона не бачить будівель, вона не знає, як це все виглядає, вона не знає відчуття кольору і так далі. Але їй легше от в психологічному стані, тому що вона не знає, як мало би бути насправді. Їй здається, що так, як вона живе, от воно так і має бути. Хоча ці діти, ці люди також, ну, мріють побачити. Оксанка, давай послухаємо викладача, який в тебе саме викладав, коли ти вчилася на історичному. Давай. Коли вона почала навчатися в нас на кафедрі, то мушу сказати, що, напевно, весь викладацький склад відразу звернув увагу на цю студентку. Власне, передусім тому, що вона навчалася і працювала абсолютно так, як навчалися всі інші студенти. Навпаки, вона вражала своєю такою наполегливістю, впертістю, переконаністю. Казав пан викладач, що ти навіть найбільше діставала, ніж будь-хто, запитаннями усілякими. Так, то правда. Приходила в деканат завжди, і питання були. А, ну так. Було. Ні, ну просто розумієш, було, це ж, ну це зрозуміло, там, знаєш, люди пішли, почитали розклад, чи якусь біду, знаєш, щось побачили, я це все мусила вербально. Окрім того, просто, що допитливість була. А, ну, знаєш, та. Як студенти інші прослухали лекцію, пішов, йому байдуже, а ти все хотіла. Ні, просто, розумієш, Володя, були різні суперечливі питання. От звідки, власне, з'явився оцей інтерес до, ну, скажімо так, до теми дисертаційного дослідження, майбутнього. Він так само виник абсолютно спонтанно. Чому? Тому що на одній з лекцій один з викладачів подав інформацію, яка реально не відповідала дійсності. І я його діставала, напевно, цілий місяць, щоб він мені сказав, де він таку інформацію взяв. Питання стосувалося, скажімо так, таракальної операції, тобто легеневої операції у Нестора Махна. Так? Під час того, як він сидів у в'язниці. Ну, на той час такі операції ще не робили. І я про це знала. Я ж працювала в таракальній хірургії. А викладач виходить? І, власне, я його дістала, цього викладача. Він, бідний, вже молився, щоб тільки мене не було на лекціях, або я там до нього не підходила. І де ви це прочитали? І звідки ви це знали? Він, до речі, дуже гарний викладач, сьогодні вже покійний. Хай там спочиває з Богом. Але, ну, бачиш, як воно, я от сама зараз собі думаю, напевно, не буває випадковостей в житті, правда? Так. Раз так сталося, що от я почала перелопачувати масу книжок, шукати, ну, як того Махна, ну, не могли його. Підняла купу там з історії медицини і так далі, і так далі. І звідси вже виник інтерес і бажання, напевно, зайнятися медициною, причому я хотіла тоді робити якусь дипломну роботу з історії таракальної хірургії. Мені гордо відмовили, бо це не тема істфаку. Власне, якби ти не шукав тоді тої інформації, він би і далі так розповідав би про цю операцію, і ну, ніхто б не знав правди. Так, ну звичайно. Так. Нагадаю, Оксана Потимко, гість програми «Життя за півгодини». І дякую клубу «Спліт» за цю теплу зустріч, але не перемикайте.
Оксана, ти закінчила історичний факультет, але на досягнутому ти не зупинилась. Ти далі вступаєш до аспірантури і починаєш захищати дисертацію. Я знаю, що тема твоєї дисертації була досить складною. Якщо інші шукають там якихось легких шляхів, то ти навпаки обрала складний шлях. Як ти займалася збором цієї інформації? Адже літератури було не так багато, як мені розповідали по тій науковій праці. Володя, я зараз тобі скажу, як я збирала матеріал, дуже тяжко. Але спочатку такий один момент. От ти кажеш, тема була тяжка. Так, вона дійсно була дуже тяжка, недосліджена і так далі. Але розумієш, абсолютно неприйнятно було, ну, щоб тебе шкодували. Не дай Боже. Я зараз, коли от спілкуюся своїми незрячими, я їм завжди кажу. Чи коли, скажімо, незряча дитина приходить на інклюзивну форму навчання в звичайну школу, в звичайний клас і вчиться поміж здоровими дітьми. Я завжди кажу вчителям і директору в школі, що перше правило – не шкодувати цю дитину. Так само мені хотілося отакого відношення до себе. Розумієш, воно мало бути рівне з іншими. Тому це не була дисертація, там, біографічне дослідження якоїсь історичної персони, а це була, ну, та тема, про яку ми зараз говоримо. Історія медицини пізньо-середньовічного і ранньомодерного Львова. Матеріали шукалися дуже важко. По стародруках, по нашому Центральному державному історичному архіву України у Львові. Деякі матеріали мені мої колеги присилали з історичних архівів з Польщі. Це відділ рукописів наукової бібліотеки імені Стефаника і так далі, і так далі. Але, ну, скажімо так, відсотків, напевно, 80 книжок, які я використовувала, так, це були стародруки. Стародруки. А ну, як ти їх опрацьовувала, от, наприклад, в бібліотеці? Вони ж не написані були. Володя, ти знаєш, дуже просто. Мені допомагала моя мама, і мені допомагав брат моєї мами, Юрій Іванович. Так? От, власне, ми з ним ходили і в архіви, і в бібліотеки. Ну, він мордувався реально, поки я вчилася. Він не питався: Оксана, ну на що воно тобі, ну на що воно тобі? Знаєш, я думаю, що він в глибині душі молив Бога, коли то все скінчиться. Та, але він дуже спокійна людина, надзвичайно така, знаєш, внутрішньо інтелігентна, поміркована. І, власне, ну, чесно кажу, якби не він, якби не моя мама, то я заледве чи закінчила б цей університет і цю аспірантуру, тому що вони були моїми очима. Вони мене водили за руку по архівах, по бібліотеках, вони мені читали ці стародруки, вони молили Бога, бо там то готика, то латинка, то польська. Це було дуже тяжко, але це було занадто тяжко. Дуже, чесно кажу, я вже не раз молила Бога, я вже мамі казала: мама, може я вже ту аспірантуру залишу, я вже не маю сили. Але це би означало, ну, зрадити своїм принципам, тому йшов вперед, не спав ночами, мордувався і домордував. Зрозуміло. Оксана, давай послухаємо твого наукового керівника, от як він сприйняв тебе, коли ти до нього саме прийшла, ну, почала з ним співпрацювати. Це була така для мене несподіванка, і, ну, я думав, що мені буде, ну, важко і неможливо, як ця людина, от, яка не бачить, ну, може займатися такою повноцінною науковою роботою. Але, ну, пройшов тиждень, другий, третій, от, місяць, і мої побоювання поступово розсіялися. Вона почала працювати, ну, як жоден з моїх аспірантів. Оксано, чи виникало от в нього якісь тоді, чи багато виникало непорозумінь на початках, принаймні? Я так зрозумів, що потім він був вже задоволений повністю і весь увійшов у роботу, але Володя, чи на початках? Володя, це була катастрофа. Це я тільки встигла поступити в аспірантуру і тут же хотіла покинути. Справа в тому, що Мирон Миколаєвич ніколи в мене нічого не викладав, коли я навчалась в університеті. І, власне, познайомились ми з ним просто в телефонному режимі. Так? Я йому зателефонувала, він сказав, що він погоджується взяти мене, от бути моїм науковим керівником, і попросив принести свої статті, свою дипломну роботу на кафедру. Він там буде мати час, зайде, почитає і так далі. От він почитав, передзвонив мені, сказав, що підтвердив, що він мене бере під своє крило.
От. А далі ми домовилися через тиждень зустрітися. От я приходжу, і він раптом бачить, що я не зрячий, так? І в нього була така несподівана реакція, болюча для мене, так? Але потім ми стали дуже гарними друзями, і ми такими друзями є досі. Але він не міг, от, розумієш, він не міг припустити, він побіг до декана, тобто от він не міг, як так? От я перший аспірант, він якраз захищав докторську, я в нього була першим аспірантом, і він дуже сильно сумнівався, що я зможу зробити це дисертаційне дослідження. Розумієш, тобто, ну навіть, скажімо так, я почала не з написання самої дисертації, я почала з написання статей. Тому що, як правило, аспірант виходить на захист, але не має достатньої кількості опублікованих у ваківських журналах статей. Так? І тому я почала, власне, з тих статей і трошки десь, можливо, затягувала з написанням першого розділу. Це сердило дуже Мирона Миколайовича. От. Ну, але в мене був якби свій план, розумієш? І наша така, наша перша позитивна, позитивне зістикування трапилося через кілька місяців після першої зустрічі, бо до того ми в основному сварилися, скажімо так. Ну, не сварилися, а знаєш, якби я не розуміла, чому він так до мене ставиться, так, чому він сумнівається в мені. А він переживав, і переживав абсолютно, ну, зрозуміло тепер для мене. І от коли я написала частину першого розділу, в мене вже на той час був комп'ютер, до речі, коли я вступила в аспірантуру, мені подарували озвучений комп'ютер, слава Богу, бо без нього я б теж цю дисертацію не зробила. От я набрала це все, принесла Мирону Миколаївичу, він почитав, наступного ж дня перезвонив мені і каже: «Оксана, хто вам це писав?» Мирон Миколаївич: «Я писав». «Оксана, хто вам набирав?» Мирон Миколаївич: «Я набирав». Не повірив. «А хто вам виправляв граматичні помилки?» Мирон Миколаївич: «Невже ви думаєте, що якщо я не бачу, то я не вмію грамотно писати?» Ну, і от все. Оце був той, знаєш, той момент, який зламав стереотип наших стосунків. Ми відтоді стали гарними друзями. Мирон Миколаївич побачив, що ну можеш і писати, і навіть без помилок, як виявилось. Ну, безперечно, це його здивувало. Ну, ти представ, тут зрячі студенти, знаєш, там аспіранти роблять там слої вухо три помилки або передирають десь то все. А ні, Володь, просто є стереотипи. Свої, да, да, є певні стереотипи. А ти своїм прагненням, своїм цим устрімлінням фактично і все сама робила. Ну. Оксано, ти свого часу очолювала обласне товариство незрячих. От, що ти встигла зробити на цій посаді, якщо можна так перечислити? Я ж знаю дуже багато там, і зробила архів, і ти творчі, самодіяльність творчу якусь створила. От розкажи, так, просто, якщо можна. Володя, я пропрацювала, по та, я пропрацювала на цій посаді 6 років. Але почала з того, що ну, приміщення, яке більше нагадувало курятню, скажімо так. Я пам'ятаю, я туди приходу, я пам'ятаю ці стіни. Привела спочатку в порядок, тобто замінила двері, вікна, підлоги, електромережу, ми купили всі нові меблі, ми зробили комп'ютерний клас. До речі, мені допомагав з цим от наш львівський ротарі клуб «Львів Леополіс». Ми зробили аудіобібліотеку. Ми написали безліч проєктів, виграли 2 автобуси і в такий спосіб змогли возити наших незрячих на екскурсії. Так? Це був один автобус «Еталон», другий автобус «Газелька». Ми зробили своєрідну друкарську майстерню. Тобто в нас були бралівські принтери, яких в Україні є лічені одиниці. І ми надрукували першу абетку для незрячих. Це, власне, от абетка Івана Малковича, яку ми адаптували для сліпих дітей шрифтом Брайля. І плюс озвучили її за допомогою акторів, заньківчан. Ми відкрили у Львові медичний коледж, факультет в нашому Львівському державному медичному коледжі імені Андрея Кропінського. Власне, я хоч, якщо можна, там ти посприяла в це факультет для незрячих масажистів, тобто Володя, фактично, незрячі я медики, скажу, які тепер будуть працевлаштовані. Так, незрячі масажисти, медична сестра з масажу. Розумієш, яка ситуація? Насправді в Україні є лише, ну, станом на той час був один єдиний медичний коледж в Гінічеську, це Херсонська область, куди приймали людей, які не бачать.
І це така катастрофа, коли мама сліпу дитину саму на довгих 3 роки відправляє на другий кінець України. В нашій трапився такий випадок, коли хлопчик, який поїхав туди, він тільки вступив, він ще не розпочав жодного дня навчання і він помер. Розумієш, помер там, це єдина дитина була в мами. І мене так той випадок зачіпив, якось боляче. Ну чому? От зряча людина, так, вона має будь-які можливості. Хочеш в Києві, хочеш за кордоном, хочеш у Львові, правда? Вона може перебирати вузами. Сліпого такого вибору нема. Ти можеш вчитись тільки там, де тебе приймуть. А приймуть тебе на другому кінці України, де немає ніяких умов і так далі. І, власне, я тоді, не маючи десь, можливо, сподівань, я звернулася до тодішнього, ну і теперішнього директора медичного коледжу імені Андрея Кропінського Марії Броніславівни Шегедин з такою пропозицією, очікуючи на відмову. А Марія Броніславівна погодилася. І ми менше як за рік вибили ось ті всі ліцензії необхідні через Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я і так далі, і так далі. Викладацький склад підготували. І вже з 1 вересня 2007 року група незрячих масажистів з 5 областей України, західної в основному України, розпочала навчання в цьому медичному коледжі. Але, Володя, ну, якщо повернутися до питання, що ще, ми почали робити, почала дуже гарна співпраця з голландцями, зі шведами, з канадійцями. Тобто, ну, розумієш, неможливо навіть все це передати. Я створила дитячий ансамбль пісні «Дитячі мрії». Він існує досі, ну, правда, там зараз залишилось дуже мало дітей, тоді їх було 27. От, ми зробили свій центр реабілітації при підтримці голландських партнерів фонду Лаурента Ноуена. Так? Ми почали робити такий концертний проєкт, який вже набув статусу міжнародного, «Відчинили життя». Це оркестр, це незрячі вокалісти з усієї України і з-за кордону. І це наші провідні українські виконавці. Ну і багато інших речей, це все просто неможливо перерахувати. Зрозуміло. Оксана, давай повернемося до медичного коледжу. Я з приводу цього, що послухаємо керівника цього медичного коледжу, якого ти, до речі, згадала, от про що вона думає про співпрацю от з тобою. Я би хотіла сказати, що вона великий життєлюб. Людина, яка не мириться з ситуацією, яка складається, вона борець. І вона є великий оптиміст. А все решта до того додається, тому що ці 3 якості, вони забезпечують її активну життєву позицію. Щодо професійної діяльності, щодо підняття шкільного виховання і навчання такої категорії дітей, щодо вищої освіти і так далі. Вона унікальна людина. Оксано, і в мене останнє запитання. У тебе ніколи не виникало такої думки, що ти втратила зір для того, щоб допомогти тисячам інших реалізуватися, наприклад, або працевлаштуватися в житті? Володя, ти попав в 10-ку. Виникало. Я деколи, ти знаєш, я дуже часто, навіть якось так останнім часом, думаю, що, напевно, так все мало бути, так все мало трапитися, і, можливо, мені не варто нарікати на свою долю, а навпаки їй подякувати, тому що, працюючи медичною сестрою, чи, можливо, навіть ставши лікарем, якби вдалося поступити тоді в медичний інститут, я не знаю, чи я би, ну, скажімо так, змогла зробити стільки, скільки вдалося зробити, от, власне, втративши зір. І другий момент, який з цього випливає, знаєш, про що я деколи задумуюся? От, що треба працювати, ну, до виснаження, так? Треба працювати чесно, треба працювати 25 годин на добу. Тому що якщо ти, ну, мені здається, що все те, що сталося, воно десь кероване згори, так? Воно кероване Господом Богом. Якщо, не дай Боже, ти десь трошки уступишся, ти десь схибиш, ти комусь не допоможеш, ти когось обманеш, ти десь, ну, щось зробиш не те, то от то, що зараз мені вдається робити, оця Божа охорона, мені здається, що вона є, оця Божа охорона, і що вдається тому, що над тобою є опіка згори.
І тому я дуже-дуже боюся схибити. Оксана, дякую, що знайшла час, завітала до нас і була щирою та відвертою. Успіхів тобі. Дякую. Це була програма «Життя за півгодини». Зустрінемося рівно за тиждень.